Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я Дмитро Козій, підставляю вашій увазі свою дипломну кваліфікаційну роботу. Її я виконав за темою програмне забезпечення прокату музичних інструментів. Мета, об'єкт і предмет роботи визначені на слайді. А музичні інструменти часто коштують недешево, тому не всі можуть собі дозволити новий музичний інструмент, але багато людей бажають навчатися. Прокат музичних інструментів може вирішити цю проблему. Однак прокат від спеціалізованих служб часто є проблемою через встановлені ними високі ціни, які орендар не може знизити. Прокат інструментів від власників може вирішити цю проблему. Однак для зв'язку з власниками потрібна необхідна інформація про інструмент та можливість дізнатися відгуки про досвід інших людей, які вже користувалися цією можливістю. Тобто без відповідного програмного забезпечення не обійтися при вирішенні цієї проблеми. Завдання роботи включає аналіз програмних засобів прокату музичних інструментів, проєктування та реалізацію програмного забезпечення. Результати аналізу зведені у порівняльну таблицю. Останній стовпчик представляє мою розроблену програму. Вона базується на концепції прокату від власників, схожої на Friend with A, але зосереджена на реалізації цих можливостей в Україні. Програма надає можливість залишати відгуки про інструменти як і гровер, оскільки Friend with A дозволяє залишати відгуки лише про власників. Відгуки стосуються як інструментів, так і власників. Програма також дозволяє створювати списки бажань та очікувань, що не всі подібні програми мають. Часть прокату може бути будь-яким, починаючи з одного дня, подібно до Friend with A, але власник може встановлювати знижки за більш тривалий прокат. Наприклад, вартість прокату на 5 днів може бути меншою, ніж вартість одного дня, помноженого на 5. Мовою реалізації програми є Python, який було порівняно з PHP, найпопулярнішою мовою розробки. Вибір Python обумовлений його перевагами в довготривалих проєктах, оскільки подібні системи мають тривалий життєвий цикл, а Python дозволяє зробити зміни в коді досить просто, включаючи структурні зміни. Це сприяє поліпшенню налагодження коду та спрощенню підтримки. З урахуванням цих факторів, а також швидкості написання програми, вибір був зроблений на користь Python, незважаючи на його не найшвидшу продуктивність. На даному слайді представлені функціональні вимоги у вигляді діаграми варіантів використання. У програмі існують дві основні ролі користувачів – орендар та власник музичних інструментів. Кожна роль має свої можливості та функціонал, який відображений на діаграмах. База даних організована на основі системи управління базами даних MySQL з визначенням відповідної структури. На схемі видно, що існують музичні інструменти, які надаються в прокат власниками. А кожен прокат фіксується як окрема сутність у вигляді замовлення. Як для кожного інструменту зберігаються його властивості, такі як вартість прокату. Для визначення вартості можна використовувати різні пропозиції для різних строків. Також можна використовувати однакові пропозиції для різних музичних інструментів у одного власника. Порядок функціонування програми представлений на основі замовлення прокату музичних інструментів однієї з центральних сутностей. Стан замовлення залежить від взаємодії між орендарем та власником музичних інструментів. Кожна сторона на певному етапі виконує певні дії, які доступні на даному етапі, та переводить роботу до наступного етапу, активуючи відповідні кнопки для іншої сторони. Замовлення спочатку оформлюється, а потім може бути затверджене або відхилене власником. Після цього, коли починається строк прокату, замовлення переходить до стану розпочато. Далі воно може бути
або завершеним, або підтвердженим, або продовженим, якщо орендар бажає продовжити користування інструментів і ця можливість доступна. Якщо орендар не бажає продовжити, замовлення стає завершеним. Основою роботи програми є пошук, який може бути виконаний для моделей музичних інструментів або самих інструментів. Результати пошуку дозволяють перейти на окремі сторінки, що містять інформацію про конкретний інструмент. На цьому слайді представлений приклад такої сторінки. На сторінці доступна форма для перевірки доступності інструменту, де потрібно вказати початок та кінець періоду прокату та натиснути на кнопку «Перевірити». Результат перевірки може включати повідомлення про вартість прокату та кнопку «Замовити» для переходу до сторінки «Замовлення прокату». Також може бути повідомлення про те, що інструмент недоступний на вказані дати. Поруч з формою перевірки доступності розташована інформація про власника музичного інструменту. Натиснувши на ім'я, можна перейти на сторінку з даними про орендаря. А нижче на цій сторінці також розміщені три останні відгуки про музичний інструмент та кнопка для переходу на сторінку з усіма відгуками. Меню очікування відображає всі додані до списку очікування музичні інструменти. Відповідно, сторінка містить два розділи. Один для відображення всіх музичних інструментів, які додані до списку очікування, та другий для відображення тільки вільних для замовлення в даний момент інструментів. В першому випадку біля кожного інструменту, який став доступним, відображається кнопка «Забронювати», що дозволяє перейти до процесу бронювання. Розміщення музичних інструментів для прокату, що є фактично створенням оголошення, здійснюється власником. Під час розміщення прокату потрібно вказати різні параметри, деякі з них можуть бути заблоковані при виборі певних параметрів. Наприклад, вартість придбання може бути деактивована, якщо ця можливість недоступна. Щодо додавання аксесуарів до інструменту, потрібно ввести назву аксесуару. Після цього можна вибрати його з випадаючого списку та натиснути на кнопку «Додати». Аналогічно це стосується і інших властивостей. На завершення після введення всіх необхідних даних потрібно зберегти інформацію, завершивши процес розміщення. У підсумку загальні висновки за роботою на цьому слайді. Усі завдання роботи виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.